Аварійна служба КП «Водгео», наряд поліції та група депутатів і активістів. Саме таку картину бачили сьогодні перехожі в центрі Сміли. Яка причина такого зібрання, намагалась з'ясувати наша знімальна група. Виявляється, працівники водоканалу намагались відімкнути від водопостачання будівлю торгового центру «М'ясорубка», власником якого є приватний підприємець Віктор Лихолай. Він же є і депутатом міської ради. Вам попередження коли надали? Попередження не було. Я сьогодні був в водоканалі, брав справку про чиїсь заборгованість по моїм об'єктам. Отримав справку, що заборгованості немає, і там вже дізнався, що сьогодні їдуть відключати об'єкт м'ясорубку. Це... А взагалі повинні попереджати заздалегідь про такі роботи? Взагалі-то заздалегідь повинні предупреждати, це так і є. Да. Тобто вам листом воно не надходило, ви дізналися? Листом не надходило, надходило тільки в усному сьогодні зранку, сказали. В самому водоканалі? В самому водоканалі я дізнався це, так. Да. Наразі оце я бачу, машина аварійна приїхала? Так, да, машина аварійна конкретно приїхала по адресу і сказали, що по цьому адресу м'ясорубку. Не пояснюють на який термін, що тут за роботи? Ні, ніхто, нема пояснення ніякого, і наскільки мені відомо, то ніяких планових робіт немає. А перед цим мені в понеділок позвонив наш міський голова і сказав, або ви виконуєте так, як я вам скажу, телефонний дзвінок в мене був, я можу вам даже показати, або у вас є свій бізнес, ми будемо приймати міри. Мабуть, це якраз міри і приймаються зараз, про відрізання об'єкта. Да. І я хочу сказати, що цей не тільки мій об'єкт відключають об'єкт, три об'єкта згідно плану, той, якому мені я бачу вже, на що в інтернеті, бо такого немає. Трушкевича Олега три об'єкти відключають, мої об'єкти відключають Стригуна об'єкти. Це заплановані. Це ті депутати, які вже проголосували за виділення зарплат медикам, але не так, як хоче міський голова. На підтримку свого колеги по депутатському корпусу на місце конфлікту приїхали і інші депутати. Самі працівники водоканалу не знали, які роботи вони мають виконувати. Та, як твердять свідки, навіть не знали, де знаходиться люк із вентилем. Невідкладність таких планових робіт КП «Водгео» намагався пояснити заступник міського голови з питань ЖКГ Павло Іщенко. Що це за роботи, ким сплановані і якими нормативними актами вони регламентуються? В першу чергу є регламент роботи, який на самому підприємстві затверджений. Ну, той спосіб попередження повинні були, наскільки розумію. Ну, він погоджений начальником управління ЖКХ, структурним підрозділом міськвиконкому, яким ви керуєте. Ми вам і задаємо питання. Ну, дивіться, якщо він погоджений начальник управління, то більшість цього переводу може дати пояснення начальник управління. Визивайте, це ваш підлеглий. Я його, він перезвонив, я його визвав. Зараз ну, він тільки він звільниться, він під'їде. Ждемо, без проблем, ми подождемо, ми нікуди не спішимо. Ми попереджали підприємців про те, що буде проводитися планові роботи. І друге питання, а що саме входить в планові роботи? Та не можеш сказати. Я ж не можу сказати, я ж його не розробляв цей план. Ну, не план, півміста без води. А ви знаєте, що на горі немає води вже неділю, нормального водопостачання? На мікрорайоні гора Остапа Вишня. Знаєте? Дивіться, зараз я можу тільки пояснити те, що немає тиску в мережі, тиску з тим, що дуже великий пішов розход води по самому місту. Якщо раніше було там 300 тисяч кубів. Це прекрасно. Що робите для того, щоб збільшити? Або а зараз якось... збільшилося. Ну, а що ви робите для того, щоб людей забезпечити водопостачання в таку жару? При незакінченій пандемії, на яку посилається міський голова постійно. Діло в тому, що горизонт води сам упав. А можете трошки голосніше говорити, бо не чуть нічого. Ви там купнете під місце. Горизонт води сам по собі упав природно. Ну і збільшеним розбором води просто не вистачає тиску. Констатували проблему, хорошо, а діло то, що для того, щоб допомогти мешканцям. Ви заробітну плату отримуєте? Ні, дивіться, на сьогоднішній день це природне явище. Та що? То сісти і плакати, якщо це природне явище? Ні, іншим методом. Я питаю, сісти і плакати, якщо це природне явище? Ні. А ці планові роботи коли спланували ви? А є графіки? Сьогодні 17 червня. Ви спланували в прошлому місяці чи на початку року? Я не можу. Ні, ми про роботи. Ці роботи я вам сказати не можу. А як ви заступник по ЖКХ? Ви заступник міського голови по ЖКХ? Планує підприємство. А ви плануєте ще тільки виконувати свої обов'язки? Ні, дивіться. Планує ці роботи підприємство. Ну. А вам не доповідають про роботи? Погоджує? Ви не повинні це знати? Я не погоджую. Погоджує начальник управління ЖКХ. Ну, то... Виявляється, КП «Водгео» ще 15 червня розробило графік планових робіт на червень-серпень 2020 року. І там першими пунктами вказані
об'єкти, де здійснюють підприємницьку діяльність декілька депутатів міської ради та член виконавчого комітету Олег Трушкевич. Всі вони прибули на місце подій та спитати, з чим пов'язана така терміновість виконання планових робіт, не було у кого. Також на 17 червня було заплановано відімкнення водопостачання для будинку побуту. Попередження ми отримали сьогодні десь 1:11. Отримали листа, просто поставили до відома, що не посилаючись ні на який план попередній там ремонтних робіт, нічого, три строчки, ми вас сьогодні відключаємо, не на скільки, в зв'язку з проведенням ремонту. І як може функціонувати ваша будівля от без води? Та це катастрофа. Справа в тому, що в нашому будинку побуту порядка до 50 суб'єктів. Це юридичні особи, приватні підприємці, в тому числі бюджетні організації, це земельний відділ, архітектура, архітектурно-планове бюро, бюро інвентар-бюро, комунальне черкаське підприємство, перукарні, фотографії. У нас маса народу. Тобто по самому переліку зрозуміло, що у нас клієнтів дуже багато. Зараз, в час, коли в нас коронавірус, це взагалі катастрофа. Ми постійно миємо, ми постійно пользуємося водою, ми дезінфікуємо. Без води я не представляю, що значить. А потім, ну, навіть якщо ми відкриємо договір, обслуговування. В договорі чітко прописано, що, по-перше, аварійне ми повинні мати добову запас води, а якщо пожар, чим ми тушити будемо? Ми повинні попереджені бути про планові. Відкрили договір, там нічого ж нас не попередили про планову хоча б за сутки, щоб ми могли запастися. А ми сидимо зараз як на пороховій бочці. Тобто знайти резервуари вам потрібно? Які ще? Ні, ну ми зараз бігаємо во всі кінці, де тільки можна, збираємо воду, щоб не переривати постійно цю ситуацію. Забезпечити хоча б на сутки. Ну більше ми просто не в змозі забезпечити. Ну я вважаю, що це непорядочно. Поведінка зі сторони нашого поставщика води. Ну, я так зрозуміла, що тут корні йдуть далі, що комусь це треба, потрібно просто взяти і відключити. Коронавірус. Ви ж розумієте, що таке зараз не мати води. Тобто гратися наразі таким? Ну, таки здоров'ям людей, це я думаю, що це не по-людськи, непорядочно і взагалі це якесь варварство. Більше години простоювала машина КП «Водгео». Правоохоронці опитували учасників подій. Всі з нетерпінням чекали, коли прийдуть відповідальні особи, щоб пояснити, які роботи тут мають відбуватися. Я телефоную заступнику міського голови з питань ЖКХ. Він сказав, що через 5 хвилин буде, вже півгодини його немає. Це людина, яка знаходиться на робочому місці, отримує близько 25 тисяч гривень на місяць з міського бюджету і відповідає за питання ЖКХ міста. І за прості оцих людей, які зараз є аварійною бригадою водопостачання, при тому, що в нас в місті проблема з водопостачанням в мікрорайоні Гора. Ось він збиває, він не хоче спілкуватися. Коли на місці події з'явився виконуючий обов'язки начальника управління ЖКГ, до нього накопичилось чимало запитань у присутніх. Перше питання. Ми приїхали сюди, приїхала людина, голови Станіслав Іванович, ми просто знаємо. Попрошу замітити, в нього на руках є службовий документ. Хто він такий взагалі? Це бізні. Питання, хто це такий? Він призначений службовий документ. Чому він керує працівником? Олег Ніколаєвич, у нього документ з печаттю. Вашей. У нього на руках. Яке отношення має? Людина керує працівниками водоканалу. Яка в неї посада? Поясніть. Да, здравствуйте. Поясніть. Ви об'ясняли їм чи ні? Поясніть, я, пожалуйста. Поясніть, хто це людина? Хто це такий? Заступник директора КП «Водгео». Я вас, ми ж не вас питаємо. Хто поясніть, хто це. Він відповів вам? Згідно якого документа? Я питаю, з якої дати? З якої дати людина призначена? Яке число у нас? 15-го числа. Він прийнятий на роботу. 15-го числа він прийнятий на роботу заступником директора водоканалу. Правильно? Підписана заява. Хорошо. Приїхала аварійна водопровод. Не що, щоб справляти порив. Зачем? Що вони приїхали робити? Вам опісняв директор? Ні, ми не бачили директора.
Його тут не було. Ні, він не був тут площа надання. Це він вам уже так сказав. Його тут не було, ось освітків куча. Питався мені. Профілактичні роботи міняють задвижки. Які? Задвижки. Ну, розкажи, де план? Де план? Де попередження людей? Вчасно. Завчасно. Ви сьогодні план підписали, Олег Ігорович? Сьогодні, в мене він є. Ну, планові роботи сьогодні підписані. Ви ж підписуєте, розкажіть, ви ж спеціаліст. Розкажіть. Да? Коли приносить директор комунального підприємства про виконання определеного переліку робіт. Що робить ЖКХ? Я не знаю. На вашу думку, ви ж спеціаліст, я ж не спеціаліст, а ви спеціаліст. Так, да, ну, звісно. Списочок тільки нас, так? Да? В смислі? Що, а ви список не бачите, коли підписували? Об'єкти Лихолая, Стергуна й мої. Ви не бачили? Чи вчора підписували вечір? Олег Ніколаєвич, чи ви це не бачите? Ви що, тут допрос устраюєте? Да. Запитань було більше, ніж відповідей. Проте поки тривала розмова, машина аварійної служби КПВДГУ поїхала. Чи продовжаться спроби проведення планових робіт згідно складеного графіка, невідомо. Це ще раз підтверджує те, що я говорив про компетентність міського голови і його заступників, ви бачили, і начальника управління ЖКХ в питаннях ЖКХ міста. Потім говорити винні депутати, там ще хтось, там, не знаю. Округи вони розтягують там гроші на свої округи, всі винні кругом, один він молодець. Ось вам сьогодні явний приклад роботи команди міського голови. При тому, що в нас відсутнє водопостачання в частині міста, в зв'язку з поривом аварійна служба водоканалу, по вказівці якихось невідомих людей, тому що ніхто не може підтвердити, що вони тут роблять, да й вони самі не можуть підтвердити. Чомусь стоять в центрі міста, приїхали відключати бізнесовий об'єкт людини, яка займається підприємницькою діяльністю. Не маючи, до речі, боргів, про це свідчить довідка і договір на водопостачання міста. Тобто розвернувся, пішов, нема ніяких роз'яснень, але відрізати треба. От така в нас міська влада сьогодні в місті. 90-ті повертаються. Ну, цьому крапки не буде.